Ірина Плахотна, завідувачка комплектування фондів та каталогізування документів Миколаївської обласної бібліотеки для дітей імені Лягіна. Краще за всіх знає, які найцікавіші видання зберігаються у книжкових сховищах. Доброго дня. Доброго дня. Дякую, що ви до нас завітали, що принесли такі цікаві книги. Я, мабуть, візьму, піду почитаю, а от Тетяна поговорить якраз. Добре, почитаєш, але трошки згодом. Так, дійсно, ось маємо багато сьогодні незвичайних книжок. Деякі, можливо, ми навіть не бачили. Це, я так розумію, більш такі для дітей, щоб захопити їх читанням, відволікти від їх гаджетів, які часто зараз батьки дають. Отже, давайте трошки розкажемо, наскільки популярні зараз ось такі книжки серед дітей? Ну, звісно, вони мають дуже таку незвичайну форму, і тому вони і цікаві. Ну, взагалі, я хочу сказати, що фонд нашої бібліотеки, дитячої бібліотеки, налічує більше 149 тисяч. І він дуже різноманітний. Він різноманітний і за галузями. Це науково-популярні, це і художня література, це і література для навчання. Ми маємо дуже багато літератури наших сучасних українських дитячих письменників. І також хочу сказати, що вікова категорія також дуже різноманітна. Це від дошкільного віку і вже аж до юнацтва. І також хочу сказати, що у нас велике різноманіття саме у поліграфічному оформленні. І такі книги, вони, звичайно, сприяють розвитку дитини. От, наприклад, візьмемо одне таке з поліграфічних оформлень. Це тактильна книга, яку можна розкрити і на дотик потрогати. Яка на дотик є та чи інша тваринка, так? Це допоможе дитині дізнатися, що таке м'якеньке, що таке пухке, що таке колюче. От, наприклад, яка черепашка на дотик, дай ви бачите, яка рибка може бути. Вона так відчувається. Відчувається, так. І переливається. Приємно брати до руки, і дитина, звісно, з такої книги добре зрозуміє ці поняття. Одна іще із таких форм книг, яка дуже також популярна, це книга-театр. Яка кожна сторіночка відкривається, такий от міні-театр із героями. Ну, і, звісно, і текстом. Відомі герої казок, так? Так. А ось в мене книга, це не герої театру, але... Це звукова книга, яка звучить. Ви от можете... Я взяла джунглі, ви можете послухати, як звучать тобто джунглі. Тобто дитина відкриває, вона бачить тваринку майже повним об'ємі, так? Трошки дужче відкрити, ви почуєте, як співають пташечки. Там кожна... сторіночка, вона звукова і можна її прослухати. Ну і звичайно картинка така об'ємна, вона дуже добра для сприйняття. Цікаво, цікаво, навіть мені цікаво. Так, є ще одна книжечка, це «Лісові тваринки», то також можна понатискати кнопочки і ви почуєте, як кожна тваринка скажімо так, розмовляємо. А ще я дивлюсь, є ось така книга, так? Щось так, це також незвичайна книга, книга з ліхтариком. От ми бачимо в сутінках тваринки, а тут є такий чарівний ліхтарик, який можна отак поставити, і ми побачимо, от тваринка вже з сутінок виходить, її добре видно. Така незвичайна книжечка. Також їх всі не може не здивувати такий велетенський атлас. Тому що тільки, щоб його підняти, потрібно неабияка сила, мабуть, кросфітом займатися. Мабуть, таку книгу точно не дають на руки, так? Ні, це, звісно, книга, яка знаходиться в читальному залі, її можна тільки переглянути у нас в бібліотеці. Для приміру я взяла і маленьку книжечку, яка є у нашому фонді. Так. І взяла от таку найбільшу книгу. А ще дивлюсь, серед літератури є українські такі комікси. Так, діти також полюбляють таку форму книжок, як комікси. От така дуже цікава форма. Є ще нова, зараз дуже актуальна
така форма книги, як вімельбухи. Це, тобто, дається єдина картинка, і знизу є якесь завдання, і ти на цій картинці шукаєш, чи той предмет, чи якесь явище. От. Як щодо дарування? Чи дарують читачі свої книги? І, можливо, в якому вигляді краще подарувати книгу? Тому що, коли нам здається, що ось ця книга, вона для мене найдорожча, найкраща, так? А приносиш, а вона вже така, ну, видно було, що вона найдорожча. Щодня її читали. Ну, це дуже добре. Якщо її щодня читали, значить вона актуальна, значить вона потрібна. І хочу сказати, що, звісно, книги дарують. От, як вже згадувалося, учора був Всесвітній день дарування книг. І бібліотека також долучається до цього дня, і ми також проводимо акції дарування. Але хочу зазначити, що книги нам дарують завжди, не тільки в цей день. І дарують і під час презентації книг наші письменники, і під час зустрічі з такими письменниками хочеться дуже відмітити наших миколаївських письменників, назвати їх. Це Ян Галіна Крихелі, це є Людмила Чижова. Дуже перехвилювалися, поповнюють постійно, мабуть, так, постійно колекцію бібліотеки, і буде цікаво прочитати в будь-якому віці, так? Так, так. І Тетяна Свірська, і Анна Олейнікова, і, звісно, наш друг бібліотеки Леонід Рожепецький, і наш Анатолій Качан. Всі ми їм дуже вдячні. Хочу сказати, що дарують нам також наші читачі бібліотеки. Є дарувальники цілими родинами, приходять і нам дарують такі книги. А чи буває так, що тато, мама разом з дітками приходять і читають? Звісно, звісно, у нас є родинне читання, у нас є для них свята цілі, які приходять родинами, ми з ними читаємо, проводимо якісь конкурси, чи малюнків, чи ще якісь різноманітні заходи. Так, читають. Наскільки зараз активно, можливо, читають миколаївці? От які теми є для них найактуальніші, наймодніші, можна навіть сказати? Що їх найбільше цікавить? Може, підлітків ще найбільше цікавить? Ну, підлітків, звичайно, кохання, звичайно, детективи, ну, звичайно, це і шкільна програма, і, звичайно, їхні захоплення. У нас дуже багатий фонд по мистецтву, це всіляке рукоділля, це все, що зв'язано з музикою, з театром, все це можна взяти у нас, почитати. Тобто, все ж таки варто дітей долучати, так? Запрошуйте до бібліотеки. Так, і можливо, знаєте, можливо, є якась книга саме миколаївських видавців, от теж в такому вигляді, чи більше це якісь українські видавці? От. Наші, мабуть, планують, так? Мабуть, так. Я зараз вони подивляться наші ранкові. Але я хочу сказати, що наші миколаївські видавці також дуже гарні книги видають, дуже багато поліграфічне оформлення. Яскраві зараз усі книги, всі вони різнокольорові, але це дуже якісний друк, якісний папір, такий, скажімо так, багато. Відповідально відноситься, не просто так надрукували все, так, не просто, набитому. Так, так. А саме для дітей, звісно, це багато малюночків, вони всі різнобарвні і так захоплюють. Так, бачимо, читання ніколи не вийде із моди, так? Вже і видавці, і письменники вигадують різні форми, щоб залучити читача. І я думаю, дійсно, що ось такою формою від малюка до підлітка можна точно захопити, та навіть і дорослих, як і нас із Зеленою. Ми сьогодні теж захопились, як і все читати. Дякуємо вам, що завітали.